Хліб гарячий, пахучий. Раз, два. Людей у нас добавилося. Більше вже, ніж 1000 населення. Ми отримали 1200 хлібин, але даємо одну хлібину там, де одна людина проживає, а там, де велика сім'я, даємо дві хлібини. І це у нас так: вівторок, четвер і субота. Ну як? Не такого страха ще немає. Якщо гупає на той стороні, то аж серце стає. А так вже більш спокійніше. Ну, магазини зараз вже є, виїзна торгівля. Все налажується потрошки, да. Якби тільки не гупало. А до цього як було? Ой, до цього було дуже страшно, і магазині гульшо привозили. І ховалися, і плакали, і тікали, що хотіли, не знали, що робити. Не знали, особливо от степо, там таке страшне було. Буває, що періодично немає світу. Ну, а вода в нас у кожного. Зв'язок як коли, як інтернет то появиться, то не появиться, і так само дозвонитися можна, коли не можна, як... Якось періодично, що там, не знаю, яка це там поломка. Не стало спокійніше набагато. Дай Боже, щоб все було добре, щоб все мені скоріше закінчилось. Зв'язку взагалі немає. Інтернету немає, ні зв'язку, нічого немає. Навіть не можемо позвонити до рідних. Ось МТС немає. Нічого, зараз вже, звісно, тихіше, ну було, звісно. Пережили тут, нікуди не уїжджали, були тут від початку. Ой, ми півгода були взагалі в підвалі, в погрібі жили. Спочатку просиналися і тікали, коли міноміти стріляли, а потім вже з вечора залазили туди до утра там ночували. А зараз, звісно, краще стало, і допомогу нам ось дають. Спасибо. У мене в сусіда впала ракета, згоріла повністю хата, а в нас пошкоджено було і криша, і вікна повилітали. І сараї, і все побито, і другої сусідки побито все. Ой, легше, ну тяжело на душі, що все одно ще ж діти, син її. Перший серйозний прильот у нас був 8 квітня, в ніч 7 на 8 квітня. Прям величезна така вирва ось тут. Ми посадили в неї потім пізніше квіти, в другу вирву вона ще з квітами, щоб воно нічого не нагадувало. І воно попало прямо в приймальню, в стіну між приймальнею і моїм кабінетом. Ну, щоб ви зрозуміли, то та бочка, вона. Це у нас були такі старі печі, бо сама будівля більше 250 років. І сюди прилетів 152-й снаряд. І вони били не один раз, били і в цю сторону, били і ось в цю сторону. Ну, от сама будівля, півбудівлі витримали. Я в самому центрі, в епіцентрі була. Оце так, оттуда. Ні двері відкрити нельзя було, нічого. Тільки двері приоткриєш, а що ті двері пластмасові, я сама собі сміялась, що вони мене бережуть. Ну, все одно. Туди і туди ракети. А так станеш, зігнешся. А секунда і все, і хату рознесли. Все одно живу, нікуди не виїхав. Оті зелені ракети. Десь, видно, на дереві держалася, а вечором упала. І рознесло все. Ну нічого, жива сталося, все живе в дворі. А це потихеньку встановиться. По нашій вулиці, на вулиці Больничній, там далеко від мене, погиб чоловік. На городі прямо впала. Снаряд і погиб, так. Да. І в центрі Трофимовна, да, раніше директором школи була, теж да, погибла. І сусіда зять у Лупареві, теж хлопець молодий, погиб. Якраз коли люди спускалися в підвал, він стояв там і прилетіло і погиб. Ой, горе та і все. Да. Я тільки недавно вийшла на роботу, то до війни люди приходили, теж брали книжки. Люди і зараз приходять, і хочуть нової літератури. Зараз більше стало теж, тому що немає в нас вже і світла. Другий раз то наші пенсіонери хочуть більше читати, і пресу, і книжки, і дітям теж беруть. То я думаю, що ще й трошки більше стало читачів, чим було раніше. У нас, як виходить, наш який маленький є бізнес, яким ми займаємося виїзною торговлею,
Ми торгуємося, ну, стараємося, чи можемо, допомагаємо людям, щоб легше жилося, де можемо і гуманітарку зробити, ну, в смислі, і дати людям це саме, і дешевше, можемо і подарити, можемо по-разному. Отак ми, як в цій громаді, і виживаємо. Ми виїжджали, бо в нас була проблема з нашою хатою, там нас трошки побило було, і як всі, 50% чи 60% прийшлося виїжджати, бо ну, було важко. А тепер ми вже вдома, налажуємо, вже, я ж кажу, і вдома вже порядочки так понаводили трошки, і цей же ж, ну і бізнес опять свій вже почали, ж опять трошки встановили. А так от ми привчилися, да, ми спочатку не знали, але потім ми вже розуміли, що якщо снаряд зі свистом, то це вже гранатомет чи міномет стріляє. Якщо багато вистрілів, то це касетна бомба. Люди привчилися один період навіть виживати без швидкої допомоги, без пожежної допомоги, без газовиків. Був такий період, що сюди на територію ніхто не доїжджав із-за того, що тут було дуже небезпечно. Але частково мінери передивилися приватні території, частково допомогли подивитися дороги наші. От, жителі повертаються. Я вірю, що все-таки це наша Україна, і вона має бути, вона має право на існування як Україна, як держава. Сьогодні приїхали по селу, бачили, скільки повернулося людей. І люди повертаються, повертаються і повертаються. Загалом вже, якщо ми в червні вважали, ну, знали, що у нас 202 чоловіки в Лиманах і 36 у Лупарєво, то на сьогодні у нас вже в двох селах загалом за 1500. На згадку про страхіття війни, ось у нас є, і ось така штуковина, саме касетна бомба, одним із лепістків якої було жительку нашого, директорку школи Надію Вайсман півроку тому. Але хлопці мені дали на згадку вже розміновану, для того, щоб показувати, бо я в перспективі, я в планах хочу зробити музей, десь кімнатку якусь. Чи це буде воно в мене вдома, чи це десь буде, я не знаю, як далі буде життя складуватися, але я планую, щоб ми не забували і наступні покоління, щоб знали, що орки принесли нам дуже-дуже багато зла.